Курсантка першого курсу Тамара Нужна проходить практикум з превентивної діяльності. Майбутня поліцейська обрала саме цю спеціальність після вторгнення Росії в Україну. Розповідає, за що цінує практичні заняття. На мою думку, ті люди, які вже пропрацювали все життя в поліції, вони знають цю структуру, знають, як правильно, і викладають нам, то це дуже круто. Те, що написано в книжках, це одне. Коли людина розказує якісь життєві історії, то це геть інакше. Викладає практику Тамарі та іншим курсантам Віктор Пащенко. Він генерал-майор міліції у відставці з більш ніж 30-річним стажем роботи в правоохоронній сфері. Своїм професійним досвідом чоловік і ділиться на заняттях. Запросили практиків, і я попав в свою сім'ю. Тобто я як щука в воду попав в університет до працівників, майбутніх працівників поліції, до курсантів, з якими я проводжу заняття. В основному це практичне навчання. Ми вивчаємо всі ситуації, які можуть статися при несенні служби. Їм цікаво, тому що дійсно є хороші приклади, де стоїть повчитися всім. На заняттях курсанти проходять інтерактивні та віртуальні поліцейські квести. Такі види практикумів у виші проводять щороку після теоретичної частини занять. Ми практикуємо запровадження різних форм практичної складової. Як класичних – це проведення бінарних занять, проведення бінарних лекцій, проведення виїзних занять на базі територіальних органів поліції, так і нестандартних, інноваційних. Тамара тим часом впевнена, такі практичні заняття допоможуть отримати курсантам навички, що допоможуть у несенні служби під час війни та й після її завершення. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.